усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Пляж «Циганка» по вулиці Білецькій у Тернополі готовий до купального сезону. В обласному центрі відкрили пам'ятник Мавці та Лукашу – персонажам драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Виставу з елементами чорного гумору на малій сцені обласного драмтеатру зіграли 13 тернопільських студентів. Отож, розпочинаємо наш випуск. Студенти на сцені Тернопільського драмтеатру показали виставу з елементами чорного гумору «Цяністий калій з молоком або без». П'єсу написав іспанський драматург Хуан Хосе Алонсо Мільян. Її вперше поставили 7 червня 1963 року в театрі «Беатріс де Мадрид». За сценарієм у п'єсі родичі ділять спадок 92-річного дідуся, який не думає помирати. За 20 хвилин 13 акторів-студентів вийдуть на сцену і спробують відтворити задум автора. За лаштунками актори готуються до вистави. Студентка третього курсу Юлія Писклевець та Назар Турковський грають у п'єсі подружню пару, яка приїхала у дім 92-річного Дона Григоріо. Я граю роль Марти. Він мій чоловік, з яким я втекла і від свого чоловіка вже офіційного. Так. Я граю роль Енріки, десь приблизно 30 років, їй 24. Так. Таке такий блокбастер. Є в мене махінації, я допомагаю дідусю все це зробити. А я нічого не розумію, що відбувається. А в мене така панікюрша, ліки, будемо її лікувати. Так. Лікуємо, лікуємо, Боже, лікуємо, а з корбінками. Студентка Катерина Панасюк грає роль Дони Адели, дружини, яка мріє, коли помре її чоловік Григоріо, щоб забрати його спадок. Вона хоче підлити з допомогою родичів йому у каву цяністий калій. Моєму персонажеві близько 70. Віковий бар'єр, а те, що мій персонаж інвалід. І коли це обмежує якісь рухи твої, це складніше вже. Родичі під час вистави інтригують між собою, обговорюють план вбивства головного героя Дона Григоріо. Граю я 92-річного дідуся, звати його Дон Григоріо. Важкість ролі – вікова важкість. Ну, я 20-річний хлопець, а мені треба зіграти такого діда, і жвавого, і щоб вік був, і щоб, не знаю, як це сказати, ну, важкість вікова, важкість є в цьому. Готувалися ми дуже бурно, дуже весело і водночас важко. Дні, ночі, на малій сцені, з нашими викладачами, які потратили на нас дуже багато нервів, дуже багато сил. Але ви сьогодні побачите, що з цього вийшло. Над виставою зі студентами працював художній керівник курсу, режисер-постановник В'ячеслав Хім'як. Ну, трошки ми взяли п'єсу на виріст. Власне, це навіть не ми взяли, вони дуже хотіли її зіграти. От. П'єса дуже страшна. П'єса, ну, та як в фарсі буває, багато такого... Правди про нас. Немає значення, це Іспанія, це Україна, це там Близький Схід. Це, напевне, ситуація стосується всіх. Яскраві характери, гарно, зайняті без всі 13 чоловік третього курсу. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Сьогодні 22-річний тернополянин впав з 11-го поверху. Врятувати життя чоловіку медикам не вдалося. Він помер на місці події. За словами начальника слідчого відділення поліції області, чоловік займався утепленням будинку, не втримався і впав з риштування. Не дотримавшись правил безпеки, впав з 11-го поверху будинку з риштовки. За даним фактом, Тернопільським міським відділом поліції внесли до відомості в єдиний реєстр досудового розслідування за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це буде витребувана відповідна документація, в якій повинно бути зазначено кількість осіб, які були в бригаді. Оперативники встановлюють, чи був загиблий прикріплений страхівкою, а також перевіряють безпечність самих риштувань. –
30 жителів Малого Ходачкова та Костянтинівки, що в Тернопільському районі, прийшли до обласного управління Держгеокадастру з вимогою переглянути правомірність приватизації земельних ділянок на їхній території. Сьогодні сільський голова та землевпорядник села Малий Ходачків отримали розпорядження Держгеокадастру підготувати документацію на усіх жителів села, які користувалися неприватизованими городами для майбутньої їх приватизації. Сьогодні жителі Малого Ходачкова знову в обласному управлінні Держгеокадастру. Вчора вони спілкувалися з першим заступником управління, зіставляли документацію, листи, відписи з реальними документами на приватизацію. Сьогодні, кажуть, є перші результати. Делегований громадою житель села Малий Ходачків Степан Недошитко в обласному Держгеокадастрі показав список 50 земельних наділів, які варто перевірити у першу чергу серед 482 приватизованих. Розгорнувся конфлікт в селі навколо пришкільної ділянки, яку хочуть приватизувати. Керівники Держгеокадастру вислухали і селян, і сільського голову. Чому ви зараз хочете відрізати 1/3 частини шкільної землі і передати хто зна кому? Дане питання обговорили з депутатами на сесії, зауважую, рішень ніяких не приймали. Обговорили чому? Тому що директор школи, депутат районної ради Гасілін звернувся з заявою, значить, щодо приватизації земельної ділянки. Були обговорення. Ця земельна ділянка шкільна декілька років не оброблялася. Значить, сам Гасілін, десь ми був на сесії, обговорили питання, залишати чи дати йому менше, щоб він був робіток. Дискусії були серед депутатів, але рішень ніяких не прийнято, що хтось забрав від землю. Приватизована земельна ділянка на території клубу села Костянтинівка, що належить до Малоходачівської сільської ради, стала ключовою темою на обговоренні. Там було раніше обіцяючись, нема там ніякого. Не бреши, яке обіцяючись? Леся, доки ти будеш брехати? Це ваша сваха, ви будьте толерантні. Ти так не балакай мені за сваху, то йде за правду, за правду йде. Люди добрі, ми зараз знов зависли на півняту. Дивіться, ми вчора склали перелік. Оця клубна територія є в переліку, тобто які треба перевірити. До кінця тижня ми вам дали слово, що до кінця тижня будуть результати по інспекції, по цих списках, і ця людина є в списі. На обговоренні в облгеокадастрі громада, сільський голова і керівники управління дійшли до спільного поточного рішення. Що сільський голова разом з землевпорядником сільської ради підготує пакети документів по тих людях, які мають користувані городи, і на які документи на посвідчують право на землянку відсутні. Ви чули, що сільський голова і землевпорядці пообіцяли, що вони такі пакети документів зроблять, з якими люди можуть подати документи до нас, і ми ті земельні ділянки готуємо документи для передачі у власність. По тих, які померли, саме на час є спадкоємці, вони мають підготувати документи, які скільки таких людей є, і процедура по таких людях окрема є. Ці документи по кількості людей, які є, нам дати накази і по таких людях. Питання зараз за сільською радою, яка має людям видати пакети документів для цього. Світлана Шумна, Андрій Бодак, новини. Зазначимо, жителі Малого Ходачкова не погоджуються із приватизацією земельних ділянок на їхній території. 2 квітня селяни подали до обласної прокуратури заяву про незаконні дії сільської та районної влади під час розподілу та приватизації землі. Їхню справу передали до Тернопільського районного відділу внутрішніх справ. Ми звернулися за коментарем до поліції, і речник обласного управління поліції Сергій Крета пообіцяв завтра прокоментувати ситуацію. Також в обласному управлінні Держгеокадастру до 3 липня триватиме перевірка проти приватизованих земельних ділянок на території Малого Ходачкова, і ми повідомимо про її результати. Пляж «Циганка», що по вулиці Білецькій у Тернополі, підготовлений до купального сезону, каже заступник директора об'єднання парків Тернополя Тарас Дячун. Для безпеки там встановили буї та огороджувальну сітку, закупили жилети та техніку для рятувальників, облаштували спостережний пост. Не вистачає піску та моторного човна. Богдана Сарабун продовжить тему. Цей пляж називають Циганкою. Він по вулиці Білецькій у Тернополі. О 12-й годині тут ми зустріли 10 людей. Серед них – тернополянин Артур.
Та так ніби озеро більш-менш таке без ям, нема такого щось небезпечного. Ну, ями є час від часу, отам є такі ями, попадаються. Але взагалі то озеро таке безпечне, якщо нормально плавати по правилах, скажімо так. О, хто вміє плавати, то може плисти далеко, а хто не вміє, то біля берега, то нормально, берег нормальний, от тут безпечно. Я думаю, що тут безпечно. У Тернополі розпочався пляжний сезон з 1 червня. Сьогодні на Циганці працюють двоє рятувальників. Шановні відпочивальники, велике прохання не запливати за буйки, не чіплятися на них. Вони тут розміщені не для цього. Роман Собчук, який відповідає за безпеку відпочивальників, розповідає, купатися можна лише у тому місці, яке обгороджене буйками і сіткою. Ну, бувають випадки, коли люди запливають, ми їх попереджаємо, просимо не запливати, вони з розумінням відносяться і повертаються. В межі буйків. Не грати в різні небезпечні ігри, не стрибати, не пірнати за буйками, не штовхатися, не залазити в воду в різних під стані алкогольного сп'яніння, наркотичного. Бо якби тут дозволили купання, буйки поставили, а пише, що заборонено. Люди питаються в нас, чи тут можна купатися, чи не можна. Ми кажемо, ну можна, вже не зважайте на цю табличку. Але... Циганку обслуговує комунальне підприємство «Об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя». Ми в кінці квітня задіювали рятувальну водолазну службу. Вони обстежували дно, тобто склали відповідні документи, які стосуються власне дна. Тобто вони там вилучили різні предмети, тобто там бутилки, отакі речі. Також склали паспорт акваторії. Тишно за боями, там в 2-3 метрах там вже є більша глибина, яка є, ну скажімо так, небезпечною для купання. Тут варто зробити пішок. Пісок, ну, це вимагає певні кошти, тобто тут знову ж таки є бюрократичні моменти, які тягнуться, і ну, щоб зробити все по закону, воно трошки затягнеться в часі. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Патрульні поліцейські інспектували вулиці Тернополя і штрафували тернополян за порушення правил дорожнього руху. Наша знімальна група спостерігала за процесом. Впродовж однієї години рейду правоохоронці зафіксували 15 порушень. Зараз ми знаходимося на вулиці Руській. За моєю спиною постійно рухається транспорт. Вулиця перенасичена транспортом, однак це не зупиняє тернополян, які переходять дорогу в незазначеному місці і наражають на небезпеку не тільки себе, а й тих, хто знаходиться за кермом автомобіля. Поцікавимося, чи знають вони правила дорожнього руху. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а чому ви переходите дорогу на незазначеному місці? Бо спішимо дуже. Пані, та що ви хочете нас, щоб приходити? Скажіть, будь ласка, я не маю часу. Чому порушуєте правила дорожнього руху? Бо я спішу на автобус. Так, а це випробовує те, що наражаєте на небезпеку своє життя і ще й для водіїв створюєте. Та не було машин. А яке це має значення? Та якби були машини, я би не йшов. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що тут, бачите, що тут немає переходу і ви переходите дорогу? От що вас змушує? Я не подумала просто. Я знаю, що це неправильно і більше так не буду робити. Не реагують пішоходи навіть на присутність поліцейських. У відповідь на зауваження виправдовуються. Патрульна поліція Тернополя, рядовий Мельничук. Не вольно, я штрафую. Та я не порушую, я переходжу. А це не обов'язково. Але я дивлюся на транспорт. Не важливо, чи ви дивитесь? Ну, порушник, винуват. Виправлюся. Доброго дня. Патрульна поліція Тернополя. Вам не страшно таке переходити дорогу? Та думаю, що ще перейду. Ну, то передвіться світлофор за 10 метрів. Ну, і 10 метрів, і щоб я вже годна так ходити. Щоб тебе годна ходити. Ну, ти не гоняв, дивіться, який тут рух. Я розумію, що, але ви мене розумієте, що я вже не годна так ходити, щоб ходити аж по світлофорах. Я стараюся завжди переходити через підхідний, просто тільки що перебіг мені аж
стало весело, цікаво, що наша поліція нарешті почала штрафувати людей за те, що переходять не в положеному місці. Цікавість обійшлася тернополянину у 51 гривню. Я бачу, так. На перетині вулиці Руської та бульвару Шевченка люди масово переходять вулицю на червоний сигнал світлофора. Поліція Тернополя, рядовий Мельничук. Поясніть, будь ласка, чому ви переходите на червоний світлофор? Вибачте, дуже спішимо. Не помітила. Переходять переважно більшості порушуючі. Вони на нас навіть уваги не звертають. Таке враження, що ми просто відсутні. І от переходила жінка з двома малолітніми дітьми. Бачите, вона не звертає на нас уваги. Чому вона це робить? Просто так їй вигідно. Перший раз ми робимо зауваження. За порушення штраф 51 гривня. Дуже багато збивають пішоходів. Чи на пішохідних переходах, тому що вони наушники вдівають і вони не реагують ні на водіїв, тому що вважається, що водій зобов'язаний зупинитися. Ну, бувають різні технічні справності в автомобілі. Розумієте, не встигає. А вони просто йдуть і думають, що машина зупиняється сама. Таке не буває. Це ж машина, так. Да. Це безпека особисто кожного пішохода. Любов Гадомська, Андрій Прокоп'єв, новини. Пішоходи, з якими спілкувались наші журналісти, не називали своїх імен та прізвищ, тому вони не ідентифіковані в сюжеті. За порушення правил дорожнього руху з початку року інспектори патрульної поліції затримали та оштрафували 140 пішоходів. З них четверо перебували у стані алкогольного сп'яніння. З провини порушників сталися 33 дорожньо-транспортних пригоди. В результаті одна людина загинула, 25 – травмовані. У Тернополі відкрили пам'ятник Мавці та Лукашу. Персонажам драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Над скульптурою майже рік працювали студенти 4-го курсу факультету мистецтв Тернопільського педагогічного університету Павло Гаврас та Христина Конь. Роботу виконували під керівництвом скульптора Романа Вільгушинського. На відкритті пам'ятника побувала наша Анжела Шова. Для Павла Гавраса та Христини Конь «Лісова пісня» – це дипломна робота. Коли прийшов вибір теми, ми радилися з керівниками дуже часто і якось так дійшли до думки, що треба зробити не просто монументальну скульптуру, щоб вона стояла і всі на неї дивилися, а зробити скульптуру, яка буде працювати з людьми, до якої можна підійти, на яку можна сісти. Спочатку зробили ескіз, який затвердила художня рада, потім зробили каркас, створили, потім виліпили все в глині і відформували в гіпсові форми. Потім в ці гіпсові форми заливається бетон, який він з часом застигає, і форми розбиваються, зачищаються, обробляються, авторська проробка і покраска, і все. Ми разом розробляли ескізи, ми разом творили макет, ми разом, я навчилася забивати молоток, складати каркас, тобто накладали глину. Спочатку, ну, для дівчини це трошки важко, я не очікувала, що це так буде саме, але Павло мене розумів, коли давав там більш таку делікатнішу роботу. Відтепер Мавка та Лукаш стоятимуть біля центрального корпусу педуніверситету. На цю скульптуру пішло 30 мішків цементу. З самого початку автор задумав її як своєрідну лавку між головними персонажами «Лісової пісні», на яку можна сісти і сфотографуватися на пам'ять. Насправді дуже романтично. На відкриття скульптурної композиції, яка, на думку авторів, символізує кохання та вірність, прийшли їх викладачі, друзі, які допомагали в роботі. Мені там доручалося копати землю, отаке всяке, бетон колотити, бо по такому я більше теж спеціаліст, але і таке приходилося робити, але й допомагав більше по скульптурі. Я був, в принципі, одним з найперших, тобто, тому що ми проживаємо з ним в гуртожитку, товариші, і, в принципі, так, знав один з найперших, що він вже працює над цим в майстерні в себе, довго він ходив туди, працював, приходив втомлений в цих бетонах, в цьому всьому, бо була і груба робота. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. І на цьому в мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось.